Зранку 18 грудня інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій навідались до дитсадку номер 261, що на вулиці Богдана Хмельницького, 33. Минулого разу були тут в липні, зафіксували деякі порушення. Чи виправили їх, зараз дізнаємося. Перша зупинка – вогнегасники. Тут, каже інспектор, порядок майже повний, не вистачає наліпок. Вогнегасник повинен вивішений бути на висоті 1,5 метра. Тільки над кожним вогнегасником повинна на висоті 2-2,5 метра бути наклейка, щоб тут знаходиться вогнегасник. Єлена Олександровна, а де наклейка? Вона ушла. Вот там є. Ми учтемо. Да. Вот, смотрите, здесь надпись, где є. Це так, вот, видите? Даже возможно їх роздрукувати і вивісити. Більша проблема – розмір проходів та дверних отворів. Висота трішки не відповідає, бо вона становить 190 см, а повинна становити 2 метри. Тобто сама дверь відкрита, але вона не відповідає правилам пожежної безпеки. У нас буде ремонт в наступному році. Банк реконструкції і розвитку буде у нас проводити капітальний ремонт. Затеплювати будівлю, перебудовувати оці всі двері, оце все отоплення, яке там у підвалі. У нього дуже, у нас перелік є робот. Бо це все буде зроблено. Але не зараз. Зрештою, каже інспектор, заклад виправився майже повністю. Для дітей він, в принципі, безпечний. Дане приміщення на даний час обладнано всіма засобами пожежогасіння в повному обсязі. Вся документація по даному закладу ведеться. Всі журнали заповнені в повному обсязі. Даний заклад, ну, являється якби одним із показових в індустріальному районі. Значно гірша ситуація в садочку номер 265, що по сусідству. Зараз тут йде ремонт. Інспектори перераховують порушення. Системи оповіщення в будівлі немає, вогнегасників недостатньо, а ті, що є, не на своєму місці. Вогнегасник знаходиться на столі в групі для дітей. А долик повинен бути вирішений на стіну на висоті 1,5 метра. Згідно правил пожежної безпеки, вогнегасник, щоб він не заважав виходу евакуації людей, його завжди він повинен бути вивішений. Проблеми також із доступом до пожежних рукавів. Скажіть, будь ласка, де ключ знаходиться? У завхозу. У завхозу. Ви знаєте, що ключ має знаходитися в даному віконці? Знаємо. Немає ключа для відкривання, тобто в разі пожежі людина не зможе його відчинити і користуватися даним рукавом. Евакуаційний вихід? Ну, аби його перевірити, тренованому інспектору довелося постаратися. Ну, сам вихід не відповідає взагалі, він захаращений, через нього неможливо пройти навіть. Ну, як пройти? Лампочка працює, але від загальної мережі. Вона повинна працювати як від загальної мережі, так і від евакуаційного освітлення. Навіть під'їхати до будівлі в разі потреби буде неможливо. Зменшена ширина проїзду. Дана ширина менша, ніж 3,5 метри. Машина пожежна не проїде, до даної точки не зможе доїхати. Це викликає що складнощі, що зменшить темп даного пожежогасіння. Адміністрація закладу від коментарів відмовилась. Інспектор зазначив, як і в попередньому дитсадочку, час для опрацювання помилок давали. Не виправилися. Тепер представники Державної служби надзвичайних ситуацій підніматимуть питання про подальшу долю закладу. Ми можемо надати припис щодо усунення порушень, виявлених під час перевірки, а також надати інформацію до Дніпропетровського міського управління з метою передачі даних матеріалів до підготовки документів до суду щодо припинення діяльності даного закладу. З такими порушеннями, щоб не працювали, бо дуже є велика загроза життю людини. В разі пожежі люди, які будуть знаходитися в даному приміщенні, не зможуть ні евакуюватися, ні загасити дану пожежу. Кирило Бережний, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.